Сьогодні все більше діток народжується СРАЗ. Що я думаю з цього приводу? Ахоме, я вітаю ваше я. Так звучить питання під нашою медитацією практикою. Якщо хтось не знає, про що йдеться мова, то РАЗ – це абревіатура, яка розшифровується як розлади аутистичних спектрів. І, напевно, ви чули слово аутизм, і це умовно його такі різновиди. Аутизм перекладається як ауто, самостійно, аутизм – занурення в самого себе. І я б сказала, що це проблема не тільки раз ми знаємо з вами і інші діагнози сучасні, це і синдроми Дауна, і інші. І ми бачимо, що взагалі з репродуктивною функцією щось відбувається з народженням дітей. І я думаю, що це величезна проблема, на яку людство заплющує очі. Ми так зайняті розділом ресурсів цієї планети, ми так зайняті війнами, всім чим завгодно, що ми не бачимо, що нам кричить все. Світ. А Всесвіт нам кричить щось дуже-дуже серйозне. І тому ми можемо сказати, що ми можемо розглянути сьогодні з вами цю проблему на різних рівнях. І я буду вдячна вам як за вподобайки, щоб ми могли поширювати український контент, так і за запитання, тому що медицина взагалі в цьому місці безпорадна. Коли ви почитаєте, як вони це пояснюють, то там просто щось написано про вроджене захворювання. Яке вроджене? Де ж воно раніше було? Про те, що це вроджене породження комунікації. Хоча, якщо ви почитаєте будь-що про соціалізацію, про комунікацію, то ви зрозумієте, що це не вроджені якості, це якості, які формуються. І так було завжди. Тобто треба медицині щось пояснювати, медицина не знає, як це пояснити, і тому дають такі нам дуже розмиті, незрозумілі пояснення. І це правда, тому що у науки немає відповіді. Вирішення питання лежить на більш глибинному рівні для науки, тому що це ж порушення дійсно соціалізації. Людина – істота соціальна. Ми включені в відносини, ми включені в психоемоційну сферу. Це найголовніша сфера нашого життя. І з нею щось відбувається. Що відбувається? Вже сьогодні, на щастя, навіть наука доказала те, що знали і писали в древніх джерелах, що ми вдихаємо повітря, кисень, ми видихаємо вуглекислий газ. Але разом з вуглекислим газом ми видихаємо і елементали. Елементали – це наші психоемоційні такі заряди. І я думаю, що ви розумієте, що ми не видихаємо з вами любов, надію, радість. Ми видихаємо журбу, страхи, тривоги, біль, роздратування. І все це, як казав Платон, літає в повітрі, все це вдихають інші. І доросла людина може себе захистити. Діти – ні. Знаєте, як є вагітність, яка не розвивається, бо вона завмерла. От щось схоже відбувається, як тільки приходить оця нова флешечка, ось це ще, що воно там в мамі там внутрішньоутробно знаходиться, але воно вже потрапляє в цей світ. Світ, якому разом в атмосфері, разом з повітрям літає і оце все. І це великий біль, біль емоційний, переживання. І все це так чи інакше формує у нас з вами певну палітру про це життя. І якщо вчені почнуть досліджувати більш глибинно, що таке емоції, як вони розвиваються, що таке комунікація, що живе робить живим, то я певна, що ми знайдемо там рішення. Тому що це хвороба центральної нервової системи, як вони пояснюють, але знову-таки там до органічних змін вони не розуміють цю теологію. Що бачимо ми в полях? Що ми бачимо, коли досліджуємо ці програми? Ми бачимо, що ці діти – це лакмусова бумажка, така хвороби людства. Ми бачимо, що сьогодні дуже-дуже помолодшала депресія. І ці діти, вони проживають емоції, почуття не тільки власні та родової системи, а планетарні. Вони підключені до цієї наносфери, до енергоінформаційного поля нашої планети. І оцей весь біль, оце все, що відбувається, це в них, в їх етмологіях, в їх внутрішніх всесвітах, оце відбувається. Тому ці діти закриваються, тому вони не готові включатися. Це по-перше. По-друге, є ще одна складова, вона лежить поза межами науки, але це інформація, яка постійно дублюється в полі, що
ми знаємо, що душі приходять з квантового рівня, і з квантового рівня в квантовий світ вони повертаються. І звідки вони приходять і куди вони повертаються? Ну, ми щось там з вами чули про рай і ад. Зайдемо наперед, вони не існують. Це персональні творення свідомості людини, яка жила і накопичила собі щось, що потім навіть після виходу з фізичного тіла потрапляє як в певну пастку. Квантовий світ проходиться, і ми потрапляємо в певну свою суть, в певне пробудження, в певне згадування, так як це прописано в різних джерелах. І ми бачимо, що у душі є досвід не тільки втілення на планеті Земля, а і в інших цивілізаціях. І тому ми бачимо, що серед таких діток величезний відсоток душ особливих, які або не мали на планеті втілення, або мали їх дуже мало. Це душі, які приходять, вони вже проходили досвід, який проходить сьогодні планета Земля. А вдало, невдало, але вони певні хранителі спектрів і як певний Wi-Fi це роздають. Навіть не дивлячись на те, що вони не приймають активну участь у житті, в соціалізації, вони все одно, знаєте, це все роздають, це все Wi-Fi-ять, тому що наша цивілізація вже п'ята, яка пробує перейти на інший рівень. Ми вже 5 разів з вами були в тому місці, де ми розвивалися і техногенно, і технократично, але духовно не встигли розвинутися. Сьогодні мені здається, що ми маємо багато шансів підтягнути нашу духовну складову задля того, щоб матеріальне і духовне вирівнялося, і ми могли зробити цей вхід. І для цього нам треба обов'язково досліджувати ті рівні знання, які були поза зоною нашої науки, тому що ну, це ж не про гроші, це ж не про нафту, це ж не про якісь ліки, які одне щось вилікають, а ще принесуть 5 хвороб, і медицина знову буде на коні. І таким чином я бачу, що так, це величезна проблема, а з іншої сторони, це і рішення. Якщо вчені подивляться і почнуть з цим щось робити. Я коли досліджувала в свій час цю тему, то я пам'ятаю, що в 2014 році давали статистику, що нараз якби хворіють не підходить, бо це не хвороба, да? Ці розлади. У одної дитини на 168 дітей, а 2 роки тому вже давали статистику, одна дитина на 80 з чимось діток. Тобто практично в 2 рази статистика піднялася. І якщо раніше писали діти в усіх статтях, то сьогодні, якщо ви зайдете, ви вже побачите слово «люди», тому що ці люди підросли. І це виклик, це певне питання, яке людство потрібно буде вирішувати. Ми знаємо, що будь-яка проблема – це наш вчитель, це наш провідник. Будь-яка проблема заставляє нас дивитися туди, куди не дивилися, щось розбирати задля того, щоб переходити. Тож я певна, що ця тема виведе людство на більш глибинне розуміння, хто така людина, що таке соціалізація, що таке психоемоційна сфера і все, що так чи інакше стосується цієї проблематики, але там ми для себе відкриємо нові проходи, нові виходи і нові переходи до того живого і справжнього. Але під час все одно будування нашого суспільства треба для таких людей знаходити місця, треба їх інтегрувати. Якщо по синдрому Дауна, ми знаємо і в Америці, і в багатьох інших країнах багато що зроблено, особливими людей також називають і людей з інвалідністю, з іншими захворюваннями. Сьогодні їх стає більше, більше, більше. І таким чином ця тема вже пульсує, і ту нову державну структуру, яку прагнуть людські свідомості створити, вона обов'язково буде навколо цієї людяності. Що кажуть сім'ї, що кажуть батьки таких дітей? Вони всі стверджують приблизно одне і те саме, що вони відчувають це поле, що це поле любові. Що не дивлячись на те, що з такими дітками важко, не дивлячись на те, що з ними непросто, але відбуваються досить позитивні зміни в людяності таких сімей, в серцях таких батьків, в серцях тих, хто служить таким діткам.
І таким чином, не дивлячись на весь цей біль, відбуваються позитивні процеси. Да, просто ціна у них ось така. Тому це швидше був такий освітній ефір. Я чекаю ваших запитань. Можливо, якісь ви хочете нюанси почути, чи у вас є бажання висказатися в щось. Так як туди не дивляться зараз наші лідери планетарні, ми, як звичайні люди, повинні дивитися. Ми, як звичайні люди, повинні підсвічувати такі теми навіть на отаких наших майданчиках. І не думайте, що ми маленькі, ні на що не впливаємо. Якщо ці теми будуть підсвічені, якщо ми будемо проговорювати, якщо ми будемо робити якісь ще дослідження, ще піднімати, ще, то ми будемо тим світлом, який буде це підсвічувати і, відповідно, несвідомо підсвічувати і всі ті дари, які ця проблема нам несе. Окрім тих неприємностей, які в нас на поверхні, з якими ми з вами пробуємо боротися. Тож, з нашою активністю, активною вашою участю, будемо рухатися далі. І вірю, що людство достойно пройде цей шлях. А я повторюю ще раз, що чекаю вашої активності, тому що в мене є певні плани, є певні навіть практики безкоштовні, я хочу запропонувати для таких сімей. Але я хочу зараз подивитися взагалі, що у нас на майданчику, яка потреба, да, наскільки вона актуальна в цій темі. Тож від вашої активності буде залежати, чи будемо розвивати цю тему далі. Все, чекаю. Оха.